Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. На часі тема дня, і сьогодні йтиметься про позашкільну освіту. У нас у студії директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Ельза Лещенко. Вітаю вас, Ельза Володимирівна, доброго в нашій вечора. Студії. І спершу прошу нагадати нам, будь ласка, про рівень охопленості наших школярів позашкільною освітою. І чи багато це? Я хочу сказати, перед тим, як сказати відсотки, скільки охоплено у нас дітей, учнів, вихованців позашкільної освіти, я хочу подякувати в першу чергу всім вчителям, вихователям, і як буде це не парадоксально звучати, і батькам. Тому що саме дорослі на Кіровоградщині сформували мотивацію учнів, щоб вони відвідували гуртки, секції. У нас на сьогоднішній день, саме на початок навчального року, 81,4%, майже 82% дітей шкільного віку охоплені позашкільною освітою. Це стосується як галузі освіти, галузі культури і спорту, і фізичної культури. Я чому так зосередую увагу? Тому що, коли ми говоримо про статистику, в першу чергу ми повинні говорити не тільки сухі цифри, ми повинні говорити, а де найбільше дітей у нас сьогодні, які гуртки, які секції відвідують. Тому що будь-яку дитину, особливо початкової ланки, ніколи не змусиш займатися тим, чим вона не хоче займатися, чи не притаманно їй. Тому на сьогоднішній день у нас, звичайно, в першу чергу і початкова ланка, і середні, і старшокласники відвідують гуртки і секції. Ви назвали показник. Це багато чи мало для Кіровоградщини взагалі на всеукраїнському рівні? Хочу сказати, що сьогодні ми займаємо почесне друге місце після Сумської області по охопленню, саме за охопленням. В той же час хочу сказати, що в соціальних ініціативах президент чітко наголосив, що дошкільна освіта, позашкільна освіта і саме оптимізація шкіл-інтернатів дає сьогодні можливість розглядати саме сегмент освіти як основний і пріоритетним в соціальних ініціативах. В той же час саме позашкільна освіта дає можливість вчителям, вихователям і батькам в першу чергу жити, думати і творити креативно. Тому що обов'язково в загальноосвітній школі є урок, є вчитель, є учні. А в позашкільній освіті, в позашкільному закладі безпосередньо сам вчитель, сам вихователь може бути і учнем. І саме творчий діалог між ними і дає можливість креативно підходити до тих чи інших занять. Чим саме займаються кіровоградські школярі? І скажіть, будь ласка, які є у нас гуртки найпопулярнішими? І, можливо, якісь є унікальні, незвичайні гуртки на Кіровоградщині? Знаєте, вчора був такий великий форум до Дня дитини, Міжнародного дня дитини в Києві. Був форум великий за участю всіх без виключення представників України, де звітувались директори департаменту освіти. Теж нам давали по 7 хвилин. Ми звітувалися, говорили, що ми зробили за 13 рік. Рік дитячої творчості, який оголосив президент України. І ми говорили, що, звичайно, з всіх у нас на Кіровоградщині найбільший відсоток, хто займається, це естетично-творчий напрям такий. Тому що, мабуть, і не просто так ми стали танцювальної столиці України, не просто центральним регіоном. Тому що сьогодні, наприклад, в місті Кіровограді у нас і 25 навчально-виховних комплексів і навчально-виховних об'єднань має в своїх структурі обов'язково танцювальний колектив. Не просто секцію чи гурток, а саме колектив. І мова сьогодні йде, щоб і наше завдання, завдання влади забрати в першу чергу з вулиці дітей. Забрати, щоб можна охопити їх, побачити в них
таке зернятко творчості, зернятко таланту, і вже його зробити таким чином, щоб ця творчість розвивалась безпосередньо в закладі і навіть поза закладом. Тому що програма і рівний рівному, щоб я сьогодні доведу, що я найкраще співаю, а я доведу, що я найкраще танцюю. А вчитель-вихователь повинен зробити викладач таким чином, щоб довести, щоб охопити якомога більше цих дітей. І, мабуть, і чому я казала дяка батькам, в першу чергу, тому що батьки дозволяють і сьогодні дозволяють прийти сьогодні до таких школ, до таких закладів, тому що є, в першу чергу, такі батьки, я до них звертаюся, що сьогодні не потрібно говорити дітям, не йдіть до таких закладів, це обов'язково буде, повірте, вони сьогодні все зроблять, щоб вашу родину, вашу вулицю, ваш будинок, школу і місто, і область тільки можна прославити. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що кіровоградські діти віддають перевагу якимось незвичним захопленням? Ви, як директор департаменту освіти, буваєте у школах, зокрема, можливо, бачили якісь доробки? Ви знаєте, сьогодні говорять, що велика така, так би мовити, є різниця між освітою сільських дітей, освітою міських дітей. На початку тижня Андрій Іванович Ніколаєнко відвідував навчально-виховний комплекс в селі, в селищі Нова Прага Олександрійського району. Ви знаєте, там навчаються діти, гурток, робототехніка, гурток. І це не прості діти, це діти, які проживають в цьому селищі Нова Прага, але вони декілька років поспіль вибрали перше місце в Україні на змаганнях саме по робототехніці. Це говорить про те, що дуже гарно проводяться уроки математики, уроки фізики, інформатики саме в цій школі. І діти сьогодні після занять не додому не йдуть швиденько, а залишаються, щоб все-таки попрацювати в цьому гуртку. І доводять, що вони не просто працюють, а вони якісно працюють на результат, що і говорить ті нагороди, які на сьогоднішній день у них є. Менше 2 хвилин до закінчення ефіру. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви якимись незвичними, можливо, методами, способами далі популяризувати позашкілля? Ви знаєте, у нас нові покоління, якщо ми покоління X, то наші діти покоління Y і Z. І тому, в першу чергу, звичайно, і віртуальний світ, мабуть, і новітні технології говорять про те, що в першу чергу ми повинні рекламувати, але реклама, формат реклами повинен різний бути. Я роблю краще тебе, приходь до нас в гурток. Розумієте, я думаю, що саме популяризація позашкілля як основного сегменту взагалі освітньої системи, реформування освітньої системи в Україні дає можливість все-таки говорити про те, що в державі України є чітка система в освіті. І вона була і буде завжди. А те, що президент на сьогодні звернув увагу в першу чергу на позашкілля, це говорить про те, що на сьогоднішній день і влада, і бізнес, і батьки дітей, які навчаються в школах, позашкільних закладах, розуміють про те, що дитина по закінченню позашкільного закладу буде не просто учень, який закінчив заклад, а всебічна розвинена особистість ця дитина. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у темі дня була директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Ельза Лещенко. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.